По непарних числах зі станціями Тараса Григоровича Шевченка за маршрутом Сміла-Львів о 18 годині здійснюється відправлення потягу для тимчасово переміщених осіб. Поїзд на 1000 місць фактично збирається із вагонів електричок, тобто пасажири можуть лише сидіти. На жаль, не всі вагони отоплюються. У пріоритеті спочатку розсаджуються жінки, діти, люди з інвалідністю та похилого віку. Якщо залишаються місця, то будуть пускати і чоловіків. Щоб забезпечити порядок при посадці на станції, працюють представники поліції, рятувальники та загін територіальної оборони.